В Балтському психоневрологічному інтернаті розпочався ремонт. Старі дерев'яні вікна та двері в бано-пральному комбінаті замінили на нові енергоефективні. 170 тисяч гривень надійшли з бюджету Одеської обласної ради. Частину обладнання для пральні придбали власним коштом. Розповідає виконувач обов'язків директора закладу Максим Янковський. Та додає, останній раз капітальний ремонт тут проводили 40 років тому. В этом году були поменены окна за що денег обласного бюджету. За свої деньги ми купили пральну машину, центрофугу і сушильну машину. В інтернаті для людей з інвалідністю на цілодобовому утриманні держави перебуває більше 200 осіб. Хоча приміщення розраховані на 80, а капітальний ремонт потрібен усім приміщенням, розповів начальник управління з майнових відносин облради Віктор Лунгул. Ми будемо наполягати на тому, щоб обласною радою було виділено додаткове фінансування, закінчити весь комплекс робіт, зробити дах банно прального комплексу. А також у трьох спальних відділеннях відремонтувати санвузли, які не ремонтувалися з 56-го року. Нагадаю, на початку року навколо інтернату спалахнув скандал. Про жахливі умови утримання підопічних заявив представник омбудсмена в південних областях Олександр Остапенко. Пройшло майже півроку і, нарешті, капремонт окремих приміщень розпочався. До проблеми матеріально-технічного забезпечення влітку додався ще й спалах covid 19 Він стався вчиним. Перехворіли майже половина персоналу та пацієнтів. Наразі заклад працює в штатному режимі та очікує фінансування з області для продовження капітального ремонту.